Не пропустіть найголовнішу подію року. День народження нашого найкращого міста Умань. 7-8 жовтня – велике святкове містечко на вулиці Київській. На вас чекає цікава концертна програма, атракціони, фудзона, дитячі та спортивні розваги і багато іншого. Гості свята – колоритний квартет з Грузії, румунський бойсбенд «Трансильванія» та український гурт «Скай». У неділю – танцювальний марафон, джаз-фестиваль та неймовірне шоу світлодіодних барабанщиків. Умань єднає –